Урочиста церемонія, відзнаки, гуморески та пісні в Івано-Франківську урочисто відзначили День місцевого самоврядування. Секретар міської ради Оксана Савчук вважає, що за останні 5 років є значний прогрес. Громада не боїться щось робити, а депутатський корпус стає відкритішим для людей. Публічний зараз є депутатський корпус, тому що всі вони звітують, от зараз звітують кожен про свою діяльність, активно намагаються спілкуватися з громадою, є максимально прозорі, в тому числі це навіть стосується електронних декларацій. Тобто можна сказати, що плюс є в тому, що люди якомога більше контролюють діяльність своїх обранців. Роман Марцінків ще доволі молодий депутат, але каже, разом із своїми колегами намагаються максимально співпрацювати із громадою міста. Більшість молоді люди, які відкриті до спілкування і готові до плідного конструктивного діалогу. На святкування запросили весь депутатський корпус та народних обранців попередніх скликань. Василь Бойчук не один рік працював депутатом, поміж тим і секретарем міської ради. Каже, впродовж цього часу помітний розвиток місцевого самоврядування та депутатського корпусу. Ми за цей час пройшли майже всі виборчі системи, попробували і мажоритарну, і пропорційну, і змішану, і пропорційну з відкритими списками. У нас створені практично зараз усі механізми у місцевому самоврядуванні, щоб люди мали можливість виразити свою думку і свою волю. Це статуті в нашому закріпленні, ми прийняли там різні доповнення, це можливість громадських слухань, які чітко оформляються і перетворюються в громадську ініціативу, це можливість проведення громадського опитування. Усіх депутатів нагородили грамотами та подяками за плідну роботу у розвитку місцевого самоврядування. Ольга Грицев, Сергій Русиняк, новини телеканал «Рай». Дякую.